Нещодавня поява Януковича у медіа після років застою і переховування – привід нагадати українцям, як знищувалася наша держава, поступово перетворюючись на російську колонію. Після Революції Гідності 2014 року українці стали дуже вимогливими до влади. І це добре. Інакше перетворимося на кріпаків-холопів, як у сусідній Рашці. Однак негативний бік цього – ми думаємо, що все погано, нічого не змінюється. Навіть гірше, країна деградує, а дехто взагалі вважає, що при Януковичі такого не було. Уявіть країну, де податкова міліція грає роль мафії, а суди – нотаріусів-рейдерів. Такою була Україна часів Януковича. Бізнес мав вибір – віддавати частину прибутку на розвиток сім'ї, так називали найближче оточення Януковича, чи готуватися до нескінченних перевірок і втрати активів. За оцінками Світового банку, український бізнес виглядав трагікомічно. У середньому 736 годин на рік йшло лише на підготовку і сплату податків, що вивело країну до числа найбільш обтяжливих податкових систем світу. У реальності працювала проста схема – успішний бізнес дорівнює потенційна здобич. Так сформувався справжній податок на успіх. Що більше ти заробляв, то більше шансів стати донором влади. Поступово ця модель не лише виснажувала підприємців, а й цементувала політико-економічний лад, у якому влада та великі бізнес-групи зливалися в одне ціле. Олігархат розростався на очах. Старі гравці укріплювали монополії, а молоді мільярдери виринали нізвідки, завдячуючи близькості до влади. У цьому відео ми розглянемо, як формувалися механізми тиску на підприємців, як на цій основі укорінювався олігархат та як вони разом інституційно знищували Україну. І лише диво у вигляді активного громадянського суспільства та небайдужих громадян врятувало країну від знищення. Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути 200 тисяч підписників на каналі до кінця 2025 року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися. Підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям, а також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Щоб зрозуміти, як Україна перетворилася на приватну корпорацію сім'ї, треба згадати самого Віктора Януковича. Його біографія – шлях від 2 судимостей у молодості до губернатора Донецької області у 1997-му. Саме тоді він здобув протекцію Леоніда Кучми, який шукав опору в промисловому Донбасі. У регіоні вже тоді формувався потужний клан. Бізнес Ахметова, політичний вплив партії регіонів, контроль над промисловістю. Янукович став політичним дахом цього альянсу. У 2002-му Кучма призначив його прем'єром, і відтоді Янукович став головним представником інтересів донецьких олігархів у Києві. Поразка у помаранчевій революції 2004 року не зламала його. За Ющенка донецькі бізнес-групи зберегли свій вплив, а Янукович у 2006-2007 знову очолив уряд. Його сила полягала у союзі з найбільшими капіталами країни – Рінатом Ахметовим, Дмитром Фірташем, Борисом Колесніковим. Фактично, партія регіонів стала політичним проєктом олігархату, що консолідував гроші, медіа та адмінресурс. У 2010 році, після розчарування суспільства у владі Ющенка і конфліктів всередині помаранчевого табору, Янукович скористався моментом. Обіцянки стабільності і вмілий піар на темі захисту російськомовних дозволили йому здобути перемогу на президентських виборах. За нього голосував Схід і Південь України, але також частина центру, передусім через втому від хаосу і сварок. Також послугу Януковичу зіграла світова фінансова криза 2008 року. Тоді Україна опинилась серед найбільш постраждалих економік світу. Падіння ВВП на 14,8% у 2009-му передвиборчому році, на чому регіоналівські політтехнологи
добре зіграли. Янукович прийшов не сам, а разом із командою, політико-бізнесовим кланом, що бачив державу як джерело ренти. Його союз із олігархатом став фундаментом майбутнього режиму. Проте, на відміну від Кучми, який балансував різні групи, Янукович вибудував модель концентрації активів у руках вузького кола. Так народилася сім'я. І саме ця логіка – приватизація держави для власного збагачення – визначила економічну політику його президентства. Ще до Революції Гідності уряд приніс бізнесу податковий сюрприз у вигляді нової редакції Податкового кодексу імені Ніколая Азірова. Нова система навантажила малі та середні підприємства, тоді як великі друзі режиму, підприємства олігархів, мали податкові преференції. Як наслідок, у листопаді 2010 року в Україні вибухнули протести підприємців проти нового податкового кодексу. Проєкт документа передбачав фактичне скасування спрощеної системи оподаткування, а також надмірне посилення фіскального контролю. Тим часом запускалось автоматичне відшкодування ПДВ для великих підприємств. Селективне відшкодування ПДВ через ручний або корупційний доступ створювало окремий клас привілейованих експортерів. На практиці це означало, що свої платили менше і отримували швидше, ніж інші. Наприклад, брати Андрій та Сергій Клюєви стали символом того, як у часи Януковича політика та бізнес перепліталися в єдину систему. Андрій Клюєв займав ключові посади в уряді – від першого віце-прем'єра до секретаря Ради національної безпеки і оборони, а його брат Сергій був депутатом. Їхня компанія Active Solar була зареєстрована у Відні, але працювала в Україні, зокрема у Криму та на півдні країни. Компанія збудувала станції, які продавали електроенергію за зеленим тарифом – приблизно 0,47 євро за кіловат-годину. Це орієнтовно 5 гривень із 40 копійок за кіловат-годину на той час. Вдвічі і більше дорожче, ніж звичайні тарифи того часу. Це забезпечило надприбутковість їхніх станцій, бо собівартість виробництва зеленої електроенергії була відносно невисокою, а держава купувала її за завищеною ціною. Компанії Клюєвих отримували право імпортувати сонячні панелі без мита і не сплачувати ПДВ при ввезенні обладнання і комплектуючих. 5 компаній, пов'язаних із Клюєвими, уклали угоди на продаж державі зеленої електроенергії за преференційною ставкою і також мали пільги з імпортного мита та ПДВ. Для України ця історія стала показовою. Система вибіркових пільг не стільки розвивала енергетику, скільки цементувала політико-бізнесові монополії, які працювали на користь наближених до влади. За новими правилами, багато дрібних підприємств і навіть простих торговців втрачали можливість платити єдиний податок на спрощеній системі. В оригінальному проєкті навіть дозволялось проводити необмежену кількість раптових перевірок і безпідставно арештовувати майно бізнесу, що підбурювало корупцію і хабарництво. Ці ідеї переглянули під тиском мітингувальників, але й остаточний кодекс усе одно зменшив число платників спрощеного податку та призвів до втрати 2,2 мільйонів легальних робочих місць із приблизно 4 мільйонів у мікробізнесі між 2009 і 2012 роками. А також кодекс запровадив жорсткіший контроль над бізнесом. До 2010 року український бізнес уже працював в умовах надзвичайно жорсткого регулювання. Світовий банк назвав податкову систему України третьою за складністю після Білорусі та Венесуели. Згідно із рейтингом Doing Business, який скасований у 2021 році та раніше публікував рейтинг країн за простотою ведення підприємницької діяльності, аналізуючи регуляторні правила для бізнесу, середній бізнес робив 147 податкових платежів на рік,
що забирало 736 робочих годин. У 2010 році Україна вже перебувала в аутсайдерах за рівнем економічної свободи за індексом канадського незалежного аналітичного центру Fraser Institute. Порівняння із найближчими сусідами Польщею та Естонією виявилось невтішним. Ці країни стабільно демонстрували високі позиції завдяки реформам 1990-х і глибокій інтеграції у ЄС, тоді як Україна фактично загрузла у системі олігархічного контролю та зарегульованої економіки. Ключова відмінність полягала у захисті прав власності і незалежності судів. У Естонії приватизація пройшла прозоро, а судова система отримала довіру інвесторів, тому цей блок у рейтингу Fraser Institute був одним із найсильніших. Польща мала поступові проблеми з повільністю процедур, але загалом забезпечувала стабільність правил. Україна ж у період із 2010 по 2014 роки характеризувалася вибірковим правосуддям, масовими рейдерськими атаками та використанням прокуратури і судів як інструменту перерозподілу активів. Будь-які поліпшення становища бізнесу, згідно з аналітикою Freedom House, були радше технічними, а не глибокими реформами, поки українська економіка залишалася серед найбільш стиснутих у світі, тобто зарегульованою, обмеженою, а вплив олігархів і корупція робили економіку закритою і менш вільною, ніж у більшості країн світу. Після протестів підприємці продовжували нарікати на систему. У 2013 році бізнес-середовище України виглядало надзвичайно несприятливим, і це прямо відображало політику режиму Януковича. За даними опитувань від Світового банку та від Європейського банку реконструкції та розвитку 2013 року, ключові бар'єри для підприємців були надмірне регулювання, податкова адміністрація, корупція та обмежений доступ до фінансування, зокрема банківського. Підприємці змушені були витрачати значну частину часу керівництва не на розвиток бізнесу, а на взаємодію з державними органами. Топ-перешкодою залишався часовий податок на дотримання регуляції, що відвертав ресурси від інвестицій у виробництво. Корупція стала іще більш відчутною. Частка компаній, які стикалися із вимогами хабарів під час отримання державних послуг, стрімко зростала. Особливо це проявлялося у процедурі державних закупівель. Середній розмір неформальних платежів, тобто відкатів, за свідченнями бізнесу, піднявся із менш ніж 4% до понад 14% вартості контракту. Це один із найгірших показників серед усіх країн, що проходили аналогічне згадане дослідження від ЄБРР у 2013 році. Також збільшилась глибина корупції. Підприємства повідомляли, що неформальні платежі стали очікуваним і майже обов'язковим елементом практично будь-яких адміністративних процедур. Ще однією системною проблемою був доступ до фінансування. Українські компанії скаржилися, що кредити для приватного сектору залишалися дорогими, а банки в умовах корумпованої економіки віддавали перевагу держсектору чи пов'язаним із владою корпораціям. Це не лише стримувало інвестиції, але й цементувало залежність від олігархічних груп, які мали прямий доступ до держбанків та ресурсів. Тим часом, після протестів, влада почала карати підприємців кримінальними справами. У лютому-березні 2011 року правоохоронці порушили справи проти 7 активістів податкового майдану. Їх звинуватили у нібито пошкодженні бруківки на Майдані. При цьому багато підозрюваних насправді взагалі не брали участі в установці наметів, про що заявляли адвокати. Переслідування виглядали цілком політично мотивованими, спрямованими на дискредитацію руху підприємців. Підприємці скаржилися і на селективні перевірки. Так, у Луганській області члени таксомоторної спілки «Астра», які підтримали акції, заявили про тиск. Їхні автівки безпідставно зупиняли для перевірки документів, звинувачували у порушеннях. У самій Луганській облпрофспілці таксистів 9 комп'ютерів із офісу конфіскували під приводом перевірки піратського софту, вочевидь як помсту за протест.
Режим Януковича перетворив податкову та суди на інструмент тиску, завдяки чому бізнес опинився під повним контролем його клану. У 2010 році Державну податкову адміністрацію очолював Олександр Папаїка, кар'єрний податківець із академічним званням доктора наук, який у серпні 2010 року отримав від президента Януковича спеціальне звання головного державного радника податкової служби. Після хвилі протестів Папаїку звільнили, а головою ДПА призначили його першого заступника Віталія Захарченка, іншого відомого кадра донбаської команди. Натомість інший керманич податків Олександр Клименко, який очолив фіскальну службу в листопаді 2011 року, був напряму пов'язаний із сином президента. За повідомленнями ЗМІ, Клименко не говорить, але добрим словом згадує Олександра Януковича та його соратника Сергія Арбузова, називаючи їх мудрими людьми. Не дивно, що бізнес-імперія Мако Груп Януковича-молодшого у ті роки отримувала щедрі пільгові контракти від банків та держпідприємств, а сім'я паралельно тримала під контролем і фіскальні органи. До прикладу, у 2012 році пов'язані із ним компанії виграли державних тендерів більше ніж на $1 мільярд, а також безкоштовно отримали контрольні пакети у 5 фабриках на понад $10 мільйонів. Банк Олександра Януковича, який формально очолювала мати Сергія Арбузова, стрімко нарощував активи. Масові приватизації вигідних активів і фіктивні рейдерські схеми відбувалися за мовчазної згоди або прямої підтримки влади. Наприклад, за даними Антирейдерського союзу підприємців України, у період із 2010 по 2014 роки щонайменше 7 тисяч українських компаній пережили спроби рейдерського захоплення. Один із яскравих кейсів – горілчана компанія «Неміров», котру довели до банкрутства. За 3 роки через фіктивні фірми з рахунків «Неміров» вивели близько 250 мільйонів гривень. Після зміни влади активи «Неміров» були повернені законним власникам. Рейдери діяли через підконтрольні суди, переважно господарські, та своїх держреєстраторів. Вони штампували рішення на користь фіктивних власників, блокували права законних власників і переписували реєстри під себе. Наприклад, Антирейдерський союз підприємців повідомляв, що рейдери ініціювали рішення судів за абсурдними формальними підставами, наприклад, на підставі якогось інтернет-оголошення. Рішення судів автоматично реєстрували у реєстрах, що призводило до тимчасового заміщення власника. У низці гучних кейсів рейдери діяли спільно із державними правоохоронними органами. Так, у справі «Неміров» екс-нардеп Степан Глузь заручився підтримкою режиму Януковича. Адміністрація президента блокувала законні дії телефонними вказівками, а Мін'юст переписував держреєстр на користь рейдерів. Щоб відтягнути рішення українських судів, рейдери подавали фіктивні позови за кордон. У випадку «Неміров» за 3 роки протистояння колишнім менеджерам довелось вести одночасні розслідування у кількох країнах – Польщі, Швеції тощо, щоб не допустити арешту чи передачі активів. Лише у 2014 році після зміни влади рішення українських судів виконали і завод повернули законним власникам. У 2014 році Державна фіскальна служба під керівництвом Ігоря Білоуса, Володимира Хоменка та Анатолія Макаренка розпочала вживати додаткові заходи під час експорту горіхів. Це повернуло на ринок посередників, які за хабарі пропонували гарантії безпроблемного експорту. Щоб вивезти 1 контейнер горіха, відкат становив від 12 до 15 тисяч доларів. Колишнє керівництво ДФС пояснює відпрацювання експортерів горіху інформацією про корупційне співробітництво із митниками, несплатою горішниками податків та неповернення валютної виручки.
Проте у листах ДФС не містилося доручень перевіряти самих митників, та і внаслідок тотальних перевірок експортерів валютна виручка Україну так і не повернулася. За внутрішніми даними ДФС, у листопаді 2014, квітні 2015 років експортовано горіху на 1,7 мільярдів гривень. Із них Україну повернулося лише 158 мільйонів. Тобто, більша частка компаній і далі працювала у корупційному сегменті, а розпочаті керівництвом ДФС заходи лише дали чиновникам у регіонах додатковий інструмент тиску. За часів Януковича судова система втратила незалежність і фактично була поглинена вертикаллю влади. У 2010-11 роках ухвалили низку законів та рішень, що віддали президенту прямий контроль над призначенням і звільненням суддів. Наслідком стала фактична монополія влади над судами. Незалежних суддів відсторонювали, а нових призначали за приналежністю до режиму. Особливо це стосувалося господарських судів, які перетворилися на конвеєр виконання вказівок влади. Судді видавали неправомірні накази про арешт майна чи відмову у реєстрації змін у реєстрах, часто навіть поза межами закону. У підсумку тисячі бізнесів не могли оскаржити рейдерські рішення. Судова гілка стала інструментом захисту привілеїв найближчого оточення президента, а не незалежним арбітром. Цей процес був настільки масштабним, що західні спостерігачі із Freedom House вказували, система стримувань і противаг була зруйнована і суди перетворилися на слухняний механізм влади. Падіння у світових індексах ілюструє ці наслідки. Наприклад, за даними Світового банку, у період 2010-2014 років значення показнику верховенства права для України було глибоко негативним. І за ним ми ближче наближались до Білорусі, у якої він був мінус 1,1, ніж до іншого сусіда – Польщі, яка тим часом поліпшувала свої позиції. За індексом захищеності прав власності від американської правозахисної організації Property Right Alliance Україна трималася наприкінці світового списку. У 2010 році 93, у 2014 86 місце. У порівнянні з Польщею та Росією ми фактично тяжіли до Росії, а в окремі роки навіть зрівнювали показники, тоді як інший сусід впевнено виривався вперед. Згідно із щорічним індексом сприйняття корупції від Transparency International, показники за часів режиму Януковича були рекордно низькими – 25-26 балів зі 100. Україна при Януковичі досягла корупційного дна за всю свою історію. У 2011 році ми посіли 152 місце у світі і не піднімались за часів регіоналів вище 142 місця. У центрі системи стояли сімейні зв'язки і велика каста. Із 2010 року сім'я – це близькі до Януковича люди, які формували вертикаль влади. Туди входили глава НБУ Сергій Арбузов, родич сина Олександра Януковича, головний податківець Олександр Клименко, силовики, судді тощо. Під їхнім протекторатом олігархи розширювали свій вплив. Ключовою складовою формування олігархату стала спрямована приватизація за своїх. Яскравий приклад – Рінат Ахметов. За роки правління Януковича активи його енергохолдингу ДТЕК зросли у близько 5 разів – до більш ніж 95 мільярдів гривень у 2014 році. У 2011 році Ахметову вирішили віддати в концесію на 49 років два найбільші вугледобувні підприємства – Ровенький антрацит і Свердлов антрацит. Завдяки цьому вже у 2013 році ТЕС Ахметова виробляли половину всієї електроенергії України, на відміну від 2012-го, коли поділ був майже рівним із атомними станціями.
Частки на зовнішньому ринку вугілля і електроенергії ДТЕК взагалі доведено практично до 100%. Енергетична імперія Ахметова отримала контрольні пакети у кількох великих обленерго та генеруючих компаніях. У листопаді-грудні 2011 року ДТЕК став єдиним претендентом на 45% пакета «Західенерго». Це урядова приватизація за стартовою ціною $242 мільйони. На початку грудня 2011 року ДТЕК придбав 25% «Київенерго» за приблизно 450,5 мільйонів гривень. Практично відбувся закритий конкурс. Один лише Ахметов боровся за великі лоти, а оголошені інвест-зобов'язання гарантували, що жоден конкурент не потягнеться. Аналітики публічно попереджали, такі приватизації наближають ДТЕК до монополії у теплогенерації. Інвестбанки відзначали, що продаж державних активів Ахметову відбувався за цінами розпродажу та з обмеженою конкуренцією. Захоплення економіки розглядалося не як побічний ефект, а як інструмент контролю суспільства. По-перше, нормальною практикою було віджати у бізнеса гроші для потреб виборів. За розрахунками, Янукович мав витратити близько $1,5 мільярдів на підкуп голосів виборців перед президентськими перегонами. І саме рейдерство слугувало джерелом цих коштів. У разі відмови питання вирішувалось старими добрими донбаськими методами рекету та бандитизму. По-друге, той, хто платить данину, той боїться скаржитися та підтримує режим у корисливому мовчанні. По-третє, руйнуючи середній клас, унеможливлювався політичний і громадянський контроль. Саме тому навіть ефемерні реформи, зниження податку на прибуток, спрощення реєстрацій супроводжувалися витісненням будь-яких ознак конкуренції. Основними бенефіціарами ставали найближчі оточення президента та олігархів. Економічно це давало олігарху подвійний ефект. У короткій перспективі контроль над активами дозволяв керувати ресурсами, а в довшій перетворював їх на інструмент для проштовхування вигідних правил. Так з'являлася рентабельна тарифна політика. Тарифи будувалися за принципом «кост-плюс» із завищеними витратами та гарантованим прибутком. Паралельно працювали виняткові імпортні квоти. Право завозити дефіцитний ресурс обмежували обсягами і розподіляли між обраними. Усередині квоти простіші правила і нижчі витрати. Поза квотою – бар'єри і додаткові платежі. Наприклад, у 2013 році уряд запровадив квоти на імпорт коксівного вугілля, потрібного у металургії для виплавки сталі та чавуну, та заборонив імпорт коксу і напівкоксу. Це звузило коло гравців і гарантувало заробітки свої. Зокрема, гірничо-металургійній компанії Ахметова «Метінвест», яка тоді зосередила у своїх руках видобуток коксу. У результаті контроль над цілим сектором економіки опинився у руках вузької групи, підриваючи конкуренцію та інвестиції. Аналітики Jamestown Foundation у 2012 році відзначали, що на ключові енергетичні об'єкти просто не було реальних конкурентів. Наслідком стало посилення ринкових привілеїв Ахметова. Практика показала, що рішення енергорегулятора та уряду усе частіше складалися під нову корпоративну картину власності, а незалежних гравців фактично вигнано або стримано. Ще один феномен режиму – поява так званих молодих олігархів. Символом цієї епохи став Сергій Курченко. Мільярдеру-новачку 27-29 років Януковичі відкрили доступ до великого газового ринку і нафтопереробки. У 2012-13 роках Курченко скуповує одеський НПЗ, футбольний клуб «Металіст» та одразу весь медіахолдинг УМХ, до якого входили усі ключові друковані та онлайн-ЗМІ, як Forbes, Кореспондент, Бігмір, Вок. За даними Reuters, основний прибуток він здобував на величезній різниці цін. Перепродажі українським підприємствам дешевшого російського газу від «Газпрому»,
завезеного за спеціальними схемами через компанії Фірташа. Як стверджують із репортажу Reuters, Курченко фактично був гаманцем екс-президента. Всі в Україні знають, що він гаманець, із якого можна розплатитися з Януковичем. А коли такий новий гаманець із купленим Forbes з'являється в інформаційному просторі, це вже не просто бізнес, а прямий політичний інвестиційний проєкт. Після глибокої кризи 2008-2009 років українська економіка на короткий час ожила. У 2010-2011 роках ВВП зростав приблизно на 4-5% щороку. Тут головна причина – зростання світових цін на основні експортні товари України того часу – агропродукцію, метали, залізо, рудну сировину. Однак уже до кінця періоду Януковича позитивний тренд згас. У другому півріччі 2012-го економіка вступила у рецесію. За підсумками 2012 року зростання ВВП склало лише 0,2%. У третьому та четвертому кварталах було падіння мінус 1,3% і мінус 9,5% відповідно. У 2013-му темпи зростання фактично обнулилися. Слабкий внутрішній попит, наслідки світового уповільнення, зокрема спад у металургії через зниження світового попиту на сталь, а також відсутність реформ призвели до такого сценарію. Світовий банк відзначав, що в Україні вже почалася рецесія в другій половині 2012 року і скоригував прогноз зростання на 2013 рік до 0%. Що і сталося. Коли курс гривні штучно утримували, а економічне зростання підживлювалося переважно споживанням, це призвело до великих зовнішніх дисбалансів. У 2012 році Україна витрачала більше, ніж заробляла на зовнішній торгівлі. Дефіцит поточного рахунку становив близько 8,4% ВВП. А у 2013-му уже близько 9,2%. У 2011 році імпорт товарів перевищив експорт майже на 10,1 мільярдів доларів. А вже у 2012-му цей розрив зріс до 14,3 мільярдів доларів. Нацбанк намагався стримати падіння гривні, жорстко контролюючи валютні операції. Внаслідок таких обмежень та відтоку капіталу золотовалютні резерви стрімко танули. Наприкінці 2012 року вони становили 24,5 мільярдів доларів, приблизно 2,7 місяця імпорту. А на початку 2014 року впали до орієнтовно 20,5 мільярдів доларів. Лише 2,4 місяця покриття імпорту. Для порівняння, під час повномасштабної війни та окупації частини території сьогодні золотовалютні резерви України складають 46 мільярдів доларів. Це робило економіку залежною і вразливою до будь-яких зовнішніх шоків. Здавалося б, в умовах такого дефіциту державна політика мала б стимулювати експорт і спрощувати торгівлю. Натомість в Україні ситуація розгорталася в протилежний бік. Влада офіційно ускладнила торгівлю через кордон, запровадивши додаткові інспекції для митного оформлення імпорту. На практиці це означало довші черги, затримки, псування товарів і, головне, зростання корупційної ренти. Бізнесу доводилося платити додатково, щоб пройти інспекції швидше або уникнути штучних проблем. Восени 2010 року уряд запускає сумнозвісні зернові квоти та вводить нові митні процедури під приводом стабілізації внутрішніх цін. Міжнародні інституції та профільні асоціації били на сполох. Квоти розподілялися непрозоро, партії зерна простоювали у портах, а приватні прокладки почали заробляти на кожному етапі оформлення. Світовий банк публічно закликав Київ скасувати квоти, наголошуючи, разом із новими процедурами митного оформлення вони призвели до затримок суден і псування зерна просто в портах та вагонах. Для експортерів це означало зрив контрактів і штрафи. Для держави – втрачену валютну виручку і репутаційні втрати.
Картина на кордоні була системною, а не епізодичною. Окрема історія – це одеська митниця та пов'язані із нею приватні схеми. Після 2011-2012 років в'їзд вантажівок до Одеського морського порту фактично скерували через приватну ТОВ «Євротермінал». Це робили не через рішення державного порту, а дорожніми знаками та організацією руху в місті, щоб в порт можна було потрапити лише через територію цієї компанії-прокладки, а з фур брали плату за заїзд-проїзд. Журналістське розслідування фіксувало вартість близько $19,5 за машину. Також звучали суми від 200 до 500 гривень. Це приблизно від 20 до 60 доларів за фуру. Без оплати заїзду вантажівку просто не пропускали далі. Орієнтовний річний обсяг виручки лише із цієї послуги складав 70 мільйонів гривень. Антимонопольний комітет згодом встановив, що даний євротермінал займав монопольне, домінуюче становище на ринку послуг із забезпечення проходження автотранспорту до причалів Одеського порту та зловживав ним. Через 5 років після падіння режиму Януковича компанії оштрафували на 18 мільйонів 800 тисяч гривень. Ключовий момент – плата за заїзд йшла не у держбюджет, а приватній компанії «Євротермінал». Держава, тобто порт, могли отримувати кошти лише опосередковано за договорами оренди чи інфраструктурними зборами. У 2012 році влада об'єднала податкову і митницю в одне Міністерство доходів і зборів – Мінздох. Рішення, яке концентрувало безпрецедентну владу над бізнесом в одному відомстві. Міністром став уже згаданий Клименко. Уже після втечі Януковича міжнародні медіа і українські правоохоронці описували, як за тих часів працювали схеми податкових майданчиків і відкатів за ПДВ-відшкодування у розмірі від 40 до 50% із визначенням конкретних банків, куди перераховувати гроші. У 2010 році уряд Януковича почав використовувати ПДВ-облігації як механізм, щоб погасити накопичені борги перед експортерами. Замість негайного грошового відшкодування підприємцям видавати державні облігації, які мали компенсувати суму боргу із ПДВ. За даними Bloomberg, Міністерство фінансів планувало видати облігації на 17 мільярдів гривень саме під відшкодування експортерського ПДВ. Однак у процесі реалізації виявилось, щоб отримати виплати або облігації, доводилось звертатись до посередників, брати участь у схемах із псевдоконтрагентами або давати неправомірні додаткові витрати податковим чи митним органам. Масштаб боргу, який держава відшкодувала облігаціями, привів до суттєвого зростання державного боргу. Згідно із Bloomberg, до кінця 2010 року WAD Bonds спричинили підвищення загального державного боргу до 52,3 мільярдів доларів, проти менш ніж 40 мільярдів доларів попереднього року. Бізнес відчував сильний тиск зі сторони податкових органів. Великі компанії скаржились, що їхні заяви на відшкодування ПДВ блокували або відмічали як помилкові, змушуючи проходити складні перевірки чи домовлятися через тіньові схеми. Це стало можливим через слабкі інституції, корупцію і політичну залежність фіскальної служби. Через брак грошей у бюджеті відшкодування часто замінювали облігаціями, але це означало втрати, дисконти і нерівні умови для бізнесу. Наближені до влади компанії мали можливість краще маневрувати. Вони могли використовувати банки, здатні скуповувати облігації, або отримувати часткове відшкодування контрактами із державними структурами. За часів Януковича інвестиції майже зупинилися. Зате процвітали тіньові схеми і корупційні оборудки. Прямі іноземні інвестиції вже у 2013 році впали приблизно на 46% порівняно із 2012 роком. Із 8,15 мільярдів доларів до 4,5 мільярдів доларів.
Інвестклімат, особливо для іноземців, різко погіршився. Через високі ризики і хаос у правилах приватний капітал фактично тікав з країни. Це гарно ілюструє індекс інвестиційної привабливості від Європейської бізнес-асоціації, який за 3 роки режиму впав із 3,8 балів до 1,81. Вперше в історії вимірювання індексу всі експерти не згадали жодних позитивних змін в інвестиційному кліматі. І хоча тоді найважливішим негативним фактором у 4-му кварталі 2013 року стала відмова підписати угоду про асоціацію, уже хронічними лишились проблеми адміністративного тиску та корупції. Про це зазначали 20% експертів, а також монополізація економіки та ризик падіння гривні. Водночас офіційні оцінки показують шалену чистку тіньової економіки. За даними Міністерства економічного розвитку, у 2014 році тіньовий сектор сягнув близько 42% від обсягу офіційного ВВП, що стало рекордом із 2007 року. Це стало наслідком слабких інститутів і вибіркового правосуддя, коли бізнесу вигідніше працювати в тіні, ніж інвестувати офіційно і платити корупційну ренту. У результаті країна втрачала інвестиції та податкові надходження. Зростання тіньового сектору підживлювала і недовіра до держави. Підприємці, побоюючись, що суд чи податкова можуть відібрати бізнес за наказом влади, ховали активи або йшли у неформальну економіку. Світовий форум економічного розвитку зафіксував падіння конкурентноспроможності України. У рейтингу глобальної конкурентноспроможності 2013-14 років країна опустилася із 73-го на 84-те місце зі 148. Це віддзеркалено у сприйнятті серед підприємств. У вибірковому опитуванні World Bank 2013 майже половина фірм визнала, що їм доводилося давати хабарі при взаємодії з чиновниками значно частіше, ніж у середньому по іншим країнам такого ж рівня доходів. Зокрема, 70% підприємств назвали корупцію та ускладнений доступ до фінансування серед найбільших перешкод для ведення бізнесу. Вартість легального ведення бізнесу зросла. Слабкі інститути зробили гроші дорогими, відлякали інвесторів та відсікли у підприємництва перспективу сталого розвитку. Янукович і наближений до нього олігархат цілеспрямовано захоплював контроль над усіма державними органами. Тож не дивно, що після втечі легітимного у його маєтку знайшли золоті батони і унітази. На фасаді через популізм влади здавалось, що поки долар по 8 – все добре. А насправді відбувалось безконтрольне рейдерство і знищення економічного потенціалу країни. Якби не сила громадянського суспільства у 2014-му, ми могли б повторити долю Білорусі. Окрім здобутків, у дерусифікації і відновленні ідентичності суттєво зріс рівень економічних свобод. Із 2014 по 2021 рік Україна піднялась зі 136-го місця до 113-го згідно з індексом Fraser Institute. Товарообіг із ЄС у 2024-му сягнув 67,2 мільярдів євро, удвічі більше, ніж на початку дії угоди про асоціацію. За індексом сприйняття корупції Україна піднялась із 26 балів до 35, про що свідчать дані Transparency International. В Україні триває масштабний процес дерегуляції та цифровізації, що створює нові можливості для прозорості бізнес-середовища і зменшення корупційних ризиків. Європейський Союз чітко прив'язав надання фінансової підтримки до впровадження системних реформ, передусім у сферах антикорупційної політики та правосуддя. Важливо, що незалежність цих процесів, попри численні спроби політичного втручання, вдалося зберегти. Саме це дозволило гарантувати подальший рух України у бік євроінтеграції.
підтримка вступу в ЄС сьогодні коливається у межах від 85 до 89%. І це не лише рекордно високий показник, а й вагомий аргумент – суспільний запит на зміни став безпрецедентно сильним. Ключовими залишаються збереження незалежності та ефективної роботи антикорупційної інфраструктури – ВАКС, НАБУ, САП, а також глибоке перезавантаження податкової та митної служб. Саме ці інститути традиційно були джерелом найбільших корупційних ризиків. Їх реформування має стати гарантією незворотності змін і відкату до старих авторитарно-корупційних моделей. На жаль, клан Януковича системно знищував інституції в Україні, із наслідками чого ми боремося до сьогодні. У нашому відео «Масштабна корупція в Україні. Як знищити зло» ми докладно розповіли, як корупція робила мільярдерами та мільйонерами невелику групу людей і водночас перетворювала на жебраків решту населення. І ключовий поворот у боротьбі з корупцією в Україні відбувся у 2014-му. Щоб остаточно здолати спадщину Януковича та радянської окупації, потрібно активне громадянське суспільство, коли українці беруть активну участь у впровадженні змін в Україні, як члени громадських об'єднань, як реформатори у структурах влади, як жертводавці ініціатив, що реформують країну. Напишіть у коментарях, у чому, на вашу думку, полягає ключовий прогрес України після падіння режиму Януковича. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.